Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні ми зробимо такі експерименти. Подивимося, як чи може взагалі ця сонячна панель заряджати акумулятор, ну такий 100-амперний літій-залізофосфат. Спробуємо на нього напряму прямо. Ну, я вже під'єднав. Подивимося, який вона струм дає, напругу там підрахуємо. Все. О, і ще спробуємо через це МППТ під'єднати, але це МППТ повишаючий, тому ми під'єднаємо до нього велосипедний акумулятор на 36 вольт. О, хто може перший раз на мій канал зайшов, то мій канал про альтернативну енергетику. Це саморобний тепловий насос, це найкраще опалення і найдешевше на сьогоднішній день. Це сонячний колектор повітряний у мене є. Досвід використання вітрогенератора в мене є, і сонячна електростанція, ось вона, ну велика вже теж, без інвертора ЕКБ для опалення, ГВС, бойлер, там все таке, активні нагрузки, теж економ-варіант такий народний. Так, ще в мене є консультація, якщо щось комусь не зрозуміло з моїх відео, чи ленькі дивитися, бо в мене їх дуже багато, то дзвоніть, я все розповім про свій тепловий насос, там, що більше всього дзвонять. По цьому питанню, по тепловому насосу, хоча і по інших теж буває дзвонять. Так, ну от поки я розказав, вже і знайшли тучі. Ну нічого, зараз я нажму на паузу і ми дождемося оцього розвиднення. І тоді продовжимо експерименти. Так, ну от нарешті дочекався, поки ця туча проповзе, нарешті вона пройшла. І дивимося, що в нас тут видається панелька на акумулятор. Так, є в мене такий прилад. Це досить точний прилад. Вже він усе на струм налаштований, обнулений, як положено. Так, і дивимося. О, 4,8 ампера. 4,8, а ну на цьому проводі. Ну і на цьому проводі так само, значить правильно обнули. Ну бачите, да, майже 4,9 амперчиків видає. Да. Так, ну тепер рахуйте, ага, зараз ми... Зараз ми ще напругу, так, напругу заміряємо, щоб ви могли порахувати, що ж він тут, так, як це однією рукою, що він видає в ватах. О, видно, да, 13,39, ну 13,4. Так, ну ви поки там перемножуйте, а я зараз... під'єднаю оцей МППТ із цим акумулятором до цієї панелі, поки є сонце. Бо зараз вона є, а потім його нема. Так, продовжуємо наші експерименти. Ось я вже під'єднав цей чудо-контролер. От, і я знову наблюдаю на ньому таку саму єрунду, що він набирає якусь потужність і опять зривається на нуль. Бачите, вже ось 1,32 ампера, щось було 1,32 і він опять по нулях зірвався. Казали мені там в коментарях, писали, що він не розрахований так підвищувати. Тобто, ну, скільки там панель, та хай 19, 18, 17 вольт оця видає. А я зараз, ось бачите, 39. Ну, я на 42 там налаштував. О, а зараз він 39,5 показує. О, знову ось бачите, росте, росте. 1 ампер. 43, 45 ватт, 47. 1 і 3, 54 вата, 56, 58, 59, 60 ватт, нічого собі, 64, 65 ватт, 66 ватт навіть бачу, і опять зірвалося. До речі, я тільки що перемножував, ну ви мабуть вже теж перемножили, те, що ми отримали на акумулятор напряму, без всяких контролерів з панелі і прямо сюди, то в мене теж вийшло там 66 ватт. От. І тільки що ви теж отсюда, ми разом з вами бачили 66 ватт. Да, так що без тут чудо-контролер, МППТ, як тут написано, бачите, МППТ, Solar Charge. От, і він видавив теж всього-навсього. Ну, зараз, зараз трохи сонце зайшло, та вже гарно зайшло, не трохи. І вже воно, мабуть, там і не розвидниться, я дивлюся, такі тучі. Ну, мабуть, ми вже все одно побачили те, що ми і хотіли побачити, те, що я хотів побачити. От зараз в таку погодку він теж щось питається, бачите, в хмарну питається щось набрати, якихось 7 ватт, а потім зривається. Ну, от, тобто цей контролер, він не розрахований так сильно підвищувати, наскільки я розумію. Бо чого він так має, він же не має так працювати, він має набирати
цю потужність максимальну і держати її максимально, яку там щупати її. Ну так працює ж МППТ. А що це за робота? Я не знаю, що це за робота. Коротше, виходить, що з МППТ контролер, все, і ми отримали ту саму потужність, ті самі 66 Вт, що і під'єднали оці два провода, ось від панелі оцієї, бачите, вони ось йдуть. Ось і коробочки, ось вони плюс-мінус. Прямо під'єднаний був на АКБ, теж вийшли ті самі 66 Вт. То нащо тоді оці всі контролери, цей весь гемор, нащо воно нужне? Купуємо просто панельку, отаку. О, ну, якщо у вас там, не знаю, я вже казав про них, що ну, це тільки в случаї крайньої необхідності, коли у вас там нема де їх чіплять, нема де ставити, ви живете в квартирі, ну там хоч на балконі її повішаєте, чи як там. О, то тоді да, якщо ви десь в своїх будинках, то лучше отакі купляйте панелі, вони і довговічніші, і кращі, і більше видають енергії. О, це такий теж варіант непоганий, так би мовити, і для кемпінга непоганий, і для якоїсь машини, бусіка, або навіть для квартири теж можливо. Я показав просто, от, що воно може. Оця панель, да, бачимо, ну, таку погодку, оце зараз вже хмарки, все вже. Вже, мабуть, я не дождуся сонця, там не видно, що воно вийде вже. Ах, ну, такі справи. Бачили, да, що через контролер 66 Вт на заряд велосипедного 36-вольтового, що без контролера напряму на ЕКБ ті самі 66 Вт видає, ну, якщо перемножить. Так що, ну, якось так. Мабуть, все на сьогодні, вже тут нема що дивитися. Все, вже сонце зайшло, на сьогодні все кончилось. Все, всім пока. Пишіть, хто що про це думає, враження, там, що якісь поради, може, є для глядачів інших, котрі хочуть купити такі панельки, чи якусь зібрати собі електростанцію на всяк випадок, бо хто його знає, що воно буде взимку. Ну все, всім до побачення, до слідуючих відео. О, начебто сонце вийшло, а ну, зараз подивимося, може більше набере. Так, набирає, один, ні, сонце опять зайшло. Ну добре, тепер, мабуть, точно всім до побачення. І знову таки не все. Ще я повернувся, да? О, ще що я хотів сказати на рахунок оцих гнучних панелів. Вони там є цікавий нюанс на AliExpress, чи там, де ви, якщо захочете її купувати, бо я ж думаю, хто дивиться те відео, то може потрапив на це відео, бо цікавиться такими панельками. Є там такі панелі, вони всі йдуть в ширину по 4 елемента. Тут питань нема. А от в довжину чомусь є різна кількість елементів. Ось у мене, ось дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А є панелі, і їх більша частина чомусь тільки на вісім оцих, тобто 4 на 8. А це в нас 4 на 9. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, да, правильно порахував. О! І позиціонуються вони, виставляються, чомусь теж 100 ватні. Що та 100 ватна, що ця 100 ватна. І струм той самий, і напруга той сама, я не розумію. Ця панель, виходить, довше на, ну, майже на 20 сантиметрів. О, тобто більша, ну як вона може бути така сама? Це теж питання, хто розуміє, то пишіть. Може там якось не так з'єднані, але ж все одно, вона більша, то вона може тут... Якби більш правдиві 100 Вт, там ще менш правдиві, я не знаю. Ну, на це зверніть увагу. Тобто вони є 4 на 8 і є 4 на 9 панелів. Там, виходить, скільки рахуйте самі. То на це теж зверніть увагу. Ну, все, тепер точно все.